все начал, да? Ну да. Ну он явно начал. Ага. Это не любимое место. Хорош! Супер, в та самую точку. Пасаушка. Передаю привет. У нас СССР. Да. Под градами, конечно, Слава. Все. Ой, у музы червона крылы. Мама. Дрон с самым большим крутяком в группе. Мы спочатку дивимося, потім думаємо, потім робимо. Такого, що ми зробили, а потім думаємо, нам це не помилки не допускаються. Це життя. В моєму випадку, не тільки моє. Прилетіли, побачили, ми вже знаємо, наприклад, що є спостережний пост за такими-то координатами. Ми можемо вже планувати там якісь наступні дії щодо там, захоплення, полонених і так далі. А, о, тікають. Що таке? Я бачу позиції, я бачу от этих плохих людей, які повинні стати хорошими. Я цепляю мукашну гранату і лечу до них. Передаю їм привітання від цього українського народу. Тихо! Бігом! Ого! Щось їм не подобається. Маленький. Привіт, у вас все нормально? Ну тут він вже типа не бачить. Дай танчику сюди, так теж попасть типа. Ух ти, йо! Поехали, поехали быстро. А, ой! Побачу, сука, хуярят. Это жартувалось, я пока что ты на нашем месте не смеялся. Да, понятно, да, да. Рядышком, видишь? Наблюдал за нами так, когда мы ехали.